Букінгемський палац оприлюднив офіційні фото з весілля принцеси Євгенії, яке відбулося минулої п'ятниці в каплиці Святого Георгія у Віндзорі. Євгенія – онучка королеви Єлизавети та молодша дочка принца Ендрю та Сари, герцогині Йоркської. Її обранець Джек Бруксбенк, бренд-менеджер. Серед королівських пажів були діти принца Вільяма та Кейт Міддлтон, Джордж і Шарлотта.